Перед тим, як ви почнете дивитись це відео, хочу запитати, чи багато ви знаєте україномовних блогерів технічного напрямку, які роблять подібні огляди і які постійно від китайських продавців отримують безкоштовно якісь девайси. Я, наприклад, таких блогерів майже не знаю, а надсилають мені ці пристрої тільки тому, що канал досить непогано засвітився і ви активно підписуєтесь на цей канал. Тож бажаю вам приємного перегляду і бажаю щось обов'язково виграти. Наприклад, виграти в лотерею 400 мільйонів доларів. Але це не на моєму каналі. Колись дуже давно я робив огляд на один паяльник і сказав там, що коли буде 20 тисяч підписників, ми цей паяльник розіграємо серед підписників. Але справа в тому, що з того часу пройшло досить багато часу і в мене ще з'явились деякі речі, які я можу віддати своїм підписникам безкоштовно. Сюди додався паяльник GVDA майже в максимальній комплектації. Додався югрінівський хаб Type-C-шний. Також буде кілька батарейок типу АА літій-іонних батарейок, які можна перезаряджати. Ці три девайси дістались мені безкоштовно, це я купував за свої гроші, але купував тільки для того, щоб зробити тести. Тести вже зроблені, тож я можу комусь його подарувати. Сам розіграш буде 29 липня 2023 року. Умови в розіграші досить прості. Відправку я буду робити новою поштою, тож ви повинні жити там, куди довезе нова пошта. Оплати за послуги нової пошти робите ви. Також ви повинні бути підписані на канал, обов'язково натисніть на дзвіночок, обов'язково. Поставте вподобайку і напишіть коментар під цим відео. Просто плюсик не рахується, напишіть, будь ласка, з якого ви міста. І напишіть обов'язково, що ви хотіли отримати, якщо ви виграєте. Бажано писати таким чином не одне слово там «паяльник», а написати «хочу виграти паяльник GVDA» або акумуляторні батарейки. Розіграш буде 29 липня, більш за все, що це буде якийсь невеличкий стрім на 3 хвилинки о 9 вечора або 10. І якась програмка рандомним чином обере 4 переможців. Тож підписуйтесь, ставте подобайки і пишіть коментарі, що буде в розіграші. Паяльник від Secure SI 012 Pro, він вміє працювати з двома типами жал. В комплекті сам паяльник, підставка, ну і два типи жал. Це буде на другому місці. Головним призом у нас буде паяльник GVDA. Огляд на нього я робив, на це все робились огляди. Посилання внизу ви обов'язково знайдете на ці огляди. GVDA непоганий паяльник, але вже двічі були повідомлення від підписників, що згорали паяльники, якщо подати сюди живлення від постійного струму, не через Type-C. Тож рекомендація буде живити паяльник GVDA через Type-C роз'ємчик. В комплекті буде Type-C шнурочок, припой, підставочка для паяльника. Одне жало трішки замазане, 4 жала абсолютно новеньке. Буде підставка третя рука, вона входила в комплект GVDA. І буде блок живлення Type-C, якщо не помиляюсь, 65 Вт. На третьому місці буде USB-шний Type-C-шний хаб. На четвертому – акумуляторні батарейки. Про це все робились огляди. Ви ці всі огляди знайдете в описі під відео. На жаль, без вашої участі канал розвиватись не може аж ніяк. Зараз літо, тому кількість підписників в місяць досить невелика, біля 300-350 підписників. Це мало, осінню, зимою буде набагато більше. Також для розвитку каналу дуже корисно, коли ви додивлюєтесь відео до кінця. Чим довше ви дивитесь відео, тим YouTube думає, що воно цікавіше і пропонує це відео іншим підписникам і непідписникам. Можна додивлюватись на підвищеній швидкості. Бажано поставити вподобайку, бо 4,5 тисячі людей подивилися відео, а поставили вподобайку всього-навсього 740. Також, якщо ви зацікавлені, щоб український YouTube розвивався, вам потрібно на YouTube писати запити українською мовою. Бо якщо написати «зборка літій-іон», а ви мого відоса тут не побачите. А якщо написати «збірка літій-іон», то у пошуковій видачі моє відео буде, наприклад, 6-м. Правда, до цього всі відоси будуть російськомовні. Також я знаю, що дуже багато людей, які цікавляться технічною тематикою, дивляться такого Алекса Гайвера. Коротенький уривочок з його відео. Время нагрева 10 секунд. Пиковая мощность 60 Вт. Кстати, обратите внимание на показометр. Значения тока и мощности не скачут, как будто они хотят в Европу, а меняются плавно. Я думаю, що після цих слів з Гайвером все зрозуміло. Також нагадую, що у нас є телеграм-чат. Там теж буває дещо цікавеньке, тож рекомендую підписатися на телеграм-чат. На цьому поки що все. До зустрічі 29 липня, але є ще один маленький момент. До мене приїхав ще один пристрій, і більш за все, що він теж піде на розіграш.
От тільки на якому місці він буде, теж незрозуміло. Це мультиметр GD128+, теж від JVDA. Дуже дивний пристрій, особливо якщо не читати інструкцію до цього пристрою. Якщо почитати інструкцію до цього пристрою, то непоганий пристрій.